Справа про смертельну ДТП в Харкові слідчі обіцяють передати до суду в другій половині грудня. До неділі в поліції планують завершити останні експертизи. Потім справу передадуть на ознайомлення підозрюваним. Я нагадаю, 18 жовтня в Харкові Lexus на перехресті врізався у Volkswagen і влетів у натовп. П'ятеро людей загинули на місці. Ще одна дівчина померла в лікарні за тиждень, таки не отямившись. Зараз водійка Lexus Олена Зайцева та водій Volkswagen Геннадій Дронов під вартою.